де зникли з його серця злість і заздрість, гордість і лакімство. Став він скромною, усьому поміркованою людиною, здібною творити добро та уникати зла. За 3 роки свого перебування на землі дуже рідко уживав своїх 7 пальців, так що люди вже й не вірили собі, що таке колись у нього спостерігали. От і їхали оба стрийки і їхні діти, та й Антип з ними, до сусіднього села на весілля. Їхали туди, співали та жартували, їхали назад, теж співали та жартували. Усі втомилися в кінці, дрімали собі або й спали. Не спав Антип, бо поганяв коні. Не спала Ганнуся, бо турбувалася, що невдовзі почнуть до неї слати старостів та сватати її, а вона нікого не хоче. От якби так Антип захотів, але він такий здержливий, багато не говорить. Клопіт та й усе. Антип, мабуть, думав про те саме. Доїхали на подвір'я Бориса, всі пробудилися, злізали з воза, пересідалися. Антип на хвилю зліз і у темні почув у своїй твердій руці м'яку ручку Ганнусі. «Ганнусю, мила моя, не журися, все буде добре», – шепнув, щоб ніхто, крім неї, не чув. На другий день пішов Антип до Бориса. Кого ж мав брати у старости? Сам пішов та так і сказав. «Стрийко гожий та милий, хотів би я одружитися з Ганнусею. Милуємо себе дуже, хоч про таке ми й не говорили», – скромно промовив, поки ще виставало відваги. «Не треба мені жодного віна, ані маєтку. Я робітник не злий». «Найду роботу всюди, коби тільки Гануся була зі мною», – закінчив. «Та ти добрий хлопець, це я знаю. Ще спитаю Ганнусю», – відповів Борис. Ганнуся відважно увійшла та також заявила, що без Антипа не буде їй життя. Швидко перебудували тую стодолу, де колись знайшов захист від дощу Антип, бо він і не хотів ніде інде жити, а дещо на відшибі. Весілля було тихе, недавно переставився старий батько Гліба і Бориса. Це зовсім не турбувало молодят, що весілля було без музик і без усіх тих додатків. Присягнули собі любов, і це було все, чого бажали. Тим часом прибув маляр до містечка із помічниками, щоб розмалювати новозбудовану церкву. Одного разу спостеріг цей маляр у кутку притвору дебелого молодого чоловіка з дивними очима та буйною чуприною у 2 жмутах над чолом. «Оце добрий модель на диявола», – подумав. Зараз же на другий день приготовлявся малювати образ страшного суду у притворі, як це звичайно робиться. Вже й начеркнув собі у ці постаті, зазначив на беріжках барви, поклав білило як підставу для малюнків. Спершу, одначе, малювали під банники, потім за престольні образи, а на самому кінці мали взятися до страшного суду у притворі. Було знову гаряче літо. Гануся й Антип розпалили собі ватру та пекли свіжу кукурудзу. Поїли вони вечерю, пішла Гануся до хати, а Антип заходився ще погасити догоряюче багаття. Нараз спостеріг, що біля вогню сидить хтось у чорній кереї. Антип і пізнав, це був володар підземного світу Люципер. «Антипку, ти забув про мене, ти забув про себе. Можеш тут залишитися». «Але Ганну заберу з собою», – засичав люто Люципер. «Вибирай, або йдеш зі мною, або заберу Ганну. Даю тобі годину часу». І зник. Голова пішла Антипові обертом. Побіг до Ганусі, до своєї наймилішої в світі. «Ганусю, моя солодка, біда нам настала». Та став розповідати їй про своє пекельне походження, свої зобов'язання та погрозу Люципера. Ганнуся гладила Антипові ріжки, цілувала його дивні очі. «Не лишуся я сама. Бери мене із собою. Куди ти йдеш, піду і я. Нас ніщо не може розлучити». У цій хвилині вдарив грім у хату, спалахнули язики всецілої пожежі. На руках Антипа появилось знову по 7 пальців. Схопив він Ганнусю у свої зуби, а руками розгортав вогонь, щоб відістатися. На другий день знайшли люди тільки...
коротці будете обоє проживати в раю. У містечку люди сумували за молодятами, родина і сусіди плакали. Одної ночі оба брати, Гліб і Борис, снили такий же самий сон. Прийшов Антип, дуже радісний, подякував за Ганнусю і все добро, що зазнав у родині, при тому розповів про все. Всім скоро стало відомо про цього семипалого дідька. Маляр так і змалював страшний суд. Рудий кострубатий дідько держить молоду дівчину в зубах і має лише одну семипалу руку. Такий образ можна побачити не в одній церкві. Розповідь про випалену руку. У роді тому часто бували близнята. Часом ідентичні, часом подвійні, не схожі між себе, часом пари, що хлопець і дівчина. І тим разом нікого це не здивувало, що народилось двоє хлопчиків однаковісіньких. Були це діти напрочуд здорові, великі, легко було їх виховувати. Розпізнавали дітей по маленькій родимці на виску, у на кілька один старшого Петра. Але це було все, чим різнились, то й часто бували смішні пригоди з того приводу. Хто не знав про родимку, не вмів відрізнити Петра і Павла, навіть найближчі члени тої родини. Близнюки були нерозлучні, росли вони неначе у якомусь окремому світі, завжди разом, у школі і при забаві, однаково зодягнені, однакові під кожним оглядом. Захоплювались тими самими героями, читали ті самі книжки, співали такими самими голосами. Коли хтось приходив у хату, то так і вітався з ними. «Як маєтеся, Петре Павле, або Петре Павле Петре?» У школі пробували їх розділювати, саджали в інші ряди, але ніякий учитель не був певен, хто з них Петро, а хто Павло. Їхній батько, отець Іван, і сам не був певний, і не раз сумнівався, чи самі близнюки знають, котрий є котрий. Це його навіть досить журило, бо він був людиною дуже твердих моральних правил. Біле було біле, чорне – чорне. Такі речі робилось, а такі – ні. Все йшло по правилах, твердим способом, чи це комусь подобалось, чи ні. Християнство своє приймав він докладно, згідно з Євангелією і правдами віри. Немислиме було якесь крутійство чи нечесність. Тому і гризла його совість за отих Петре Павле чи Павле Петре. Часто кликав тих лобузів до канцелярії, поважно наказував їм сідати на тверді старовинні крісла, відгортав їхні кучері зі скроней і, упевнившись про їхню окремішність і тотожність, заявляв: «Хлопці, пам'ятайте, хто з вас Петро, а хто Павло». «Але ж, прошу, татка, ми про те знаємо і не забуваємо», – перчатий Петро запевняв батька. «І для чого таке говорити?» – точно таким самим голосом продовжив Павло. «Якби батько не глядів на них обох прямо в лице, не був би певний, хто із них говорить. Існують чай же такі червомовці, що говорять із замкненими устами. А Петре Павле були хлопці, охочі до всяких циркових штучок. І хто його знає?» Любив він отих розбишак і за тієї витівки. «Та все ж таки я хотів пригадати вам, що і в небі записані ваші імена, і ваші янголи-хранителі про це добре знають». Уживав часом ще сильніших доказів, відкликався до окремої для кожної людини безсмертної душі, даної Творцем і охрещеної іменем Святого Християнської Церкви. Хлопці ще раз запевняли, що не міняються своїми іменами, чий же Петро Перчатий, то знати. Певне, і їхні янголи теж це знають, то чого таткові клопотатись? Татко кликав ще маму на поміч. «Северинко, накажи ще й ти тих наших, Павле Петре, щоб не наважувались впроваджувати в блуд нікого, а вже спеціально учителів у школі», махав рукою і йшов до новозбудованої церкви, що ще пахнула свіжою кедровою живицею. «Боже, осінити моїх близнюків, хай будуть чесні!» Зітхав, і ставало йому легше. Хлопці й далі мінялися місцями, але що оба були дуже здібні і добре вчились, то властиво не було до чого чіплятись. Математика була їхньою спеціальністю, мріяли бути інженерами, як ті наполеонські, що в Єгипті піраміди міряли, канали прокопували, будували дороги й мости. Або такі, як ті, що з Гумбольтом до Південної Америки їхали, або такі, що з Дарвіном до Галапагоса.
Читаю, не начитаюся. Буду цю книжку возити скрізь із собою, як ти возиш Біблію. Петрові щоки горіли від захоплення. Поїхали близнюки до Відня, на інженерію. Наука йшла добре, життя у Відні було цікаве, повне. Це ж столиця Австро-Угорської монархії. Тут музика і опера, концерти. Вулицями марширували військові оркестри, по Дунаю пливли кораблики з веселими розпіваними людьми. В кав'ярнях бували палкі дискусії, студенти пили пиво, але ще крім того вчились. Та тільки тут вже і почала зарисовуватись різниця поміж близнюками. Не фізична, бо з вигляду були обидва такі самі – високі, ставні і вродливі, з каштановими кучерями і синіми очима. Різниця була спочатку ледве відчутна, часом і невловима, потім щораз видніша. Петро став більш очайдушний, спрагнений пригод у широкому світі, зацікавлений військом, здобуванням лицарської слави, будівництвом якихось невиданих дотепер споруд, високих мостів, завішених понад широченними ріками, промощуванням шляхів поміж стрімкими горами. Жалував, що замало доступу до моря, звідкиля можна випливати на безмежні океани, відкривати нові острови, запроваджувати новий лад у світі. Павло робився щораз тихішим, його чарувала лісова природа, дерева, квітки, залюбки рисував їх у своїх записниках, думав зовсім перекинутись на ботаніку або займатися лісівництвом. Стільки є лісів у чудових Карпатах, якби добре господарити ними, то усім лемкам, бойкам і гуцулам буде добре життя. Скільки чудової кедрини, струнких і звучних зосон, твердого тису на пороги, явора на скрипки. Чей же приїжджають майстри аж з Італії, щоб закупити яворових і соснових бервен для виробу музичних інструментів? Він так і зробить. Скінчить ботаніку і лісівництво, повернеться та працюватиме у своєму рідному краю. Родимий краю, село родиме, вас я вітаю, місця любимі. Зелені ниви, ліси, могили, щасливі з вами дні мені плили, співав не раз Павло, коли Петро намовляв його на свою дорогу. То як же, хіба нам розлучатись? Я лем того образ не хочу, журився Петро. Він готовий зголоситись до війська, що його збирає Максиміліан Габсбург, цісар номінат, для далекого дикого Мехіко, але жалко розлучатися зі своїм братом-побратимом Павлом. Павло пробував перемовляти Петра, пропонував різні заняття, почавши від теології аж до торгівлі деревом. Але кликала даль, вижалися вітрила конкістадорів, тепер інша плавба, червоношкірі мешканці чарівного Мехіко, височенні верхи кордильєрів, золото й почесті, мережі збудованих мостів, сітки промощених шляхів, нові модерні міста. Ні, таке поїде він у світ. Хай же Павло робить те, що йому любе. Їх близнюків і так не може ніхто розлучити. Ні віддаль та інші уподобання. Вони розколена клітина, розколена душа, що перекликуватись буде через суходоли й океани, понад усі людські й божі границі. Пав, прилечу до тебе назад, на крилах вирайських птахів, або конем приженусь, або веслом припливу. І вони оба заспівали: ой, що ж тебе принесло, ой, чи човен, чи весло, приніс мене сивий кінь до братчика на постій. Засміялися брати, і пішов Петро голоситися до Максиміліанового війська. Прийняли його дуже радо, бо здоровий, має інженерну освіту, знає багато чого, що потрібно знати членові експедиційного корпусу. Максиміліан знайомився із усіма добровольцями особисто. Хотів мати у них не тільки вояків, а й побратимів, камерадів. На них же мав будувати своє майбутнє у Мехіко. Павло турбувався розлукою з Петром, та вже прийшли вони до такого роздоріжжя, що куди кому дорога стелиться. Не буде Павло будувати чужого краю, коли Русь Україна його потребує. Як постановив, так і зробив. Батькові тверді закони стали йому дуже близькі і зрозумілі. Я твердий лемко, як і мій татко, від сказаного не
грала циганська музика, і смугляві циганки танцювали, а потім ворожили з руки. «Поворожити, пане, поворожити!» – майже проспівала по-італійськи циганка. Тоді глянула на обох братів, взяла в обох їхні праві долоні і сказала: «Ви розходитеся, але зустрінетесь. Ніщо вас не розлучить, навіть сира земля не зможе». Не хотіла брати золотого дуката, що його виймив із свого аманця Петро. «Хай твій брат візьме цю монету», – сказала і швидко відійшла. «Ну що ж, хіба візьму як печатку на цю ворожбу? Прийдеш ти до мене або я до тебе, навіть із другого світу, хоча ти вже перестав вірити у другий світ». Павло дивився на брата очима, повними довір'я і любови. «Прийду і скажу, як там є, щоб знав». Петро стиснув братову руку і обійняв його за плечі. «Пав, ти половина моєї душі, і наші янголи-хранителі теж, мабуть, близнюки», – зажартував крізь сльози. «От і вояка, сльози в тебе зверху», – так само відповів Павло, обтираючи свою сльозу. Рано до схід сонця відпливали кораблі. Павло довго стояв на помості, більше як годину, доки кораблі не зникли на далекому обрії. Ще того самого дня від'їхав до Галичини, додому. Добре йшла праця Павлові, став він над лісничим, розвинув багато шкілок для деревець, вирощував і схрещував різні їх роди, щоб дерево було міцне, не дупляве, швидко росло і було відпорне на посуху і слоту. Це була цікава і продуктивна робота, ота господарка лісовим багатством. Дерева, ягоди, гриби, звірина, пташня. Захоплюючи таке життя у лісі, куди краще, як десь товктися поміж дикими мешканцями, диких гір, на дикому континенті, за диким океаном. З того краю приходили тривожні, розпучливі вістки. Не вдавалось Максиміліанові заволодіти тими нащадками іспанців, астеків, тольтеків і ольмеків. Кровожадний бог Віцлі Пуцлі, чи як його називали, вимагав людських жертв. Не було жадних листів від Петра вже довший час, і Павло вже й не знав, чого йому сподіватись. Не міг знайти собі місця ні в лісі, ні в лісництві. Їздив до Нового Санча довідатись чогось про цю горизвісну експедицію, а потім до батьківського дому, де тато-мама й собі не знаходили місця в журбі. Була осінь, злота тянулась без кінця. Павло промок і промерз, їдучи навпростець верхами, і кінь йому теж пристав, хрипів і спотикався. Ледве добились до села. На ганку чекав отець Іван, тремтячими руками відчиняв двері, світив ліхтарем. Коня взяв наймит, хитав невдоволено головою, що мучать бідне створіння у таку непогоду, не знати, чи не підпалився такий красний коник. Може, як витруть його і напоять та прикриють теплим сухим рядном, а так хто знає. У хаті зайнялись Павлом, наливали чарку оковити, перевдягли в сухе білля та казали лягти у чисте, пахуче левандою ліжко, що стояло в канцелярії близько напаленої печі. Канцелярія була, як завжди, чиста і упорядкована. Метрикальні книги світили хребтами крізь скляні двері шафок. Великий кедровий стіл, зроблений тоді, як церкву будували, із церковного дерева, стояв близько ліжка. На ньому Павло поклав свої кишенькові речі – годинник, портфель і калитку. Мама принесла ще грілку, щоб ноги розігрілись, батько – ліхтар зі свіжою свічкою та дві старі книжки. Може, Павло ще трохи читатиме. Були це старі казки, де на краях Петровою рукою були зроблені різнородні дописки-глоси, а Павловою – рисунки. Ось написано: «Продав кота в мішку». Рисунок показував тільки мішок, з якого звисав котячий хвіст. Дальше було: ні пір'я, ні м'яса, і сухоребра шкапа. Хто не плавав, той не бачив лиха. І те саме по-грецьки. Два кораблі з поламаними вітрилами. Боже, і де ж цей Петро подівся? Ні вісточки від нього. У тій хвилині грюкнули двері, почулися швидкі кроки у сінях, і на порозі стояв Петро.
Догма та сама, що і тут. Закони інші. На знак, що я тут справді був, лишаю відбитку своєї руки. І на столі задимилось. У тій же хвилині зник Петро. А на кедровій плиті стола ще димилась відбитка його руки. Павло стояв посередині кімнати, як закам'янілий. Чомусь глянув на калитку. Вона була відчинена. Золотий дукат лежав розколений надвоє. На годиннику вдарило рівно 12. Павло зітхнув. «Прощавай навіки, мій братчику», і тихо поклався в ліжко. Ранком думав, що йому приснився такий сон. Але надійшли мама і тато, відслонили вікна та зразу ж завважили випалену на столі руку. «Боже, що, що таке тут?» – скрикнули обоє. «Це наш Петро був тут та дав про свою смерть знак», і Павло показав їм розламаний надвоє золотий дукат. З того часу минуло багато літ. Стіл стояв, як і завжди, у приходській канцелярії. Вже інший зовсім рід бував на тій парохії. В коротці прийшла Друга світова війна, навкруги шаліла партизанська боротьба між українцями і поляками. Бились за кожне село і за кожну хату. Українці не хотіли йти в польську неволю, поляки лютились і безпощадно все нищили. Згоріло старе приходство і згорів стіл з випаленою рукою. Історична нота. Максиміліан Габсбург став імператором Мехіко в 1863 році. Загинув він 1867 року в місцевості Керетаро з руки Беніто Хуарес, провідника мехіканських революціонерів, чистокровного індіянина із Запотеків. Один із моїх свояків-прадідів непрямої лінії, Петро Прокопович, був капітаном в армії Максиміліана і там у Мехіко згинув безслідно. Молодий лісничий і летюче крісло. Глибоко у великому борі стояла гарна собі хата. Жив там із своєю родиною лісничий. Його обов'язком було наглядати за порядком у лісі. Знав він добре усі поляни, всі потоки, знав, де ростуть сосни, де смереки, де яловець, де тиси й ялиці, де лігво ведмедя, де лисячі нори, де ховаються борсуки, з якого боку надбігають хижі рисі. Десь проходилися рогаті олені і маєстатичні лосі. Що ж, знав цей лісничий кожну квітку, кожний кущ вовчого лику, кожну ліщину, усі гриби і ягоди. Роботи мав він дуже багато, отже кожного ранку виходив у ліс, щоб провірити доручене його опіці добро князя. Кермував цей лісничий теж вирубом дерева, головно явора і соснини, бо це дерево пригоже на виріб скрипок, підбасків та великих пузатих басолей. Приїздили за деревом майстри аж з Італії, ходили по лісі, стукали сріблистими молотками у стовбури дерев та прислуховувались до звуків, приклавши вухо, а тоді рішали, котре дерево добре на інструмент. Таке дерево зараз значили синьою барвою, зимою його рубали та відвозили, куди призначено. Мав цей лісничий дві доні і одного сина, дещо молодшого. Всі вони добре зналися на лісовому ремеслі, збирали ягоди й гриби, сушили чи квасили, збирали теж горіхи з ліщини. Звикли до лісу. Любили дерева і звірів, та не уявляли собі іншого життя, як тільки в лісі. Тут інше повітря, спів пташок, гомінка тиша за огорожею навкруги подвір'я. Одне слово, були вони всі лісовими людьми. Одної весни приїхали верхи два молоді по подільському вдягненні, в добрих нових чоботях, білі сорочки підперезані тканими поясами, короткі сіряки на опашки, смужкові шапки. Оба майже однакові, тільки один біля.
а дерева на подальшій гірці ще, здається, не доросли до стинання. Думав так лісничий і так їм і сказав. Власні його рубачі вже мали замовлену роботу на цілу зиму. Інших же в цій околиці нема, бо рубати таке собі от дерева одна справа, а рубати дерево на скрипки – зовсім інша. «Просимо вас, ласкавий пане, ми оба приїдемо, коли у вашому лісі найкраща пора на вируб. Самі вирубаємо, обчистимо та самі заберемо, приїдемо великим возом чи санками, як треба». Торгувалися ще трохи за ціну та хотіли перше побачити ці дерева. Походили сюди-туди, стукали в одне дерево, то знову в інше, прислухались, кивали головами, знов ходили. Все так, як роблять скрипники. Ходив лісничий з ними, вже й втомився, а вони якось не знаходили відповідної деревини. Обійшли навкруги озерце, і там щойно знайшли такого явора, як їм було треба. Зазначили червоною фарбою. Недалеко теж знайшли сосну, та теж і її назначили. Лісничий виймив із своєї торби запіканку, три келишки і кусень печеного пирога з грибами. От вони й закусили, добили торгу, а ще й горить запили. Вже не поверталися на лісничівку, поїхали собі прямо впоперек лісу до битої дороги. Ще раз здалеку вклонилися своїми шапками. Приїхав лісничий додому, порахував ще раз завдаток, поклав у ковану скриньку. Задоволений з доброго торгу, розказав усе те жінці та дітям, яких тоді не було вдома, бо їздили до міста дещо продати, дещо купити, декого відвідати. Допитувались, де є те зазначене червоне дерево. Певне, той явір, під яким не раз сиділи, і з тої сосни збирали шишки, щоб посадити нові дерева. Справді так було. Шкода їм стало тих дерев. Обі дівчата гладили стовбури і навіть сплакнули. Хлопець дивився на зелене верхів'я та думав, що скільки листу та шпильок, скільки буде співанок і музики з тих дерев. Як домовилися з лісничим, так пізньою осінню, як уже взявся приморозок та в повітрі запахло зимою, знову приїхали оба молодці, тим разом великим кованим возом, запряженим у четвірню коней. Мали все потрібне начинні із собою, пилки, сокири, колуни, тисаки, великий звій мотуза, залізяки на ноги, щоб краще лізти по дереві. Сів лісничий на свого коня та поїхав до лісу, наказавши жінці і дітям, щоб привезли добрий підвечірок. Певно, цілий день піде на ту роботу. І справді вже було добре з полудня, коли закінчили. Обтяли гілляки, ще раз спиляли стовбури. Ось над'їхали вже із підвечірком. Хлопці здавалися тим дівчатам якимись велетнями. Дівчата здавались хлопцями русалками. Така лісова природа навкруги, що й люди виглядають на лісовиків. Лісничий та його жінка випитували молодців про все. Звідки ля вони? Чи мають свою майстерню? Чи, може, у якогось майстра працюють? Звідки ля знають про цей прадавній ліс, повний звучної деревини? Хлопці з Поділля. Лісу коло них мало. Та й той недавно саджений. На скрипки потрібне вікове дерево, а про цей ліс казав їм майстер, у якого вчилися скрипницького ремесла. Оба вони півбрати, мають одного батька. Мати старшого чорнявця померла, коли ще тільки народився. То ця мама, яку тепер мають, люба й дорога для них, як і тато. Тато теж майстер, робить ліри та ще й усякі сопілки, чи дудки, свирілі. І музиканти вони оба. Тато теж. Скрипки продають тільки на замовлення. Робити скрипку робота повільна. Дошки повинні бути не затонкі, добре висушені, залиті живицею. Розговорилися так, що ось надійшов вечір. То ще просили лісничого, щоб дозволив їм взяти і свою хвою, і все гілля та ще й тріски. Дуже добре, як зрубане дерево лежить на своєму гіллі, більше звучні дошки від того. Так усе позбирали, що тільки свіжі пні показували недавній вируб. Запрошував лісничий тих молодців на нічліг.
А взяли ті дівчата теж кусники кори, де червоною зроблені значки були. Заховали галузки поміж тканими рушниками, кусники кори заселяли поміж намисто. Їхня мама наказала їм ждати до весни, коли настане купальський час. Зацвіте тирлич зілля, а тоді зможуть тих хлопців до себе закликати. Тим часом тільки-но минула зима і стали журчати потоки, на подвір'ї лісничого знову з'явились оба брати-подоляки. Бо це так сталося, що дошки на скрипку треба підігрівати на такому вогні, де горить гілля з того дерева, що й дошка, а клей варити з опилків і кусників кори, аби голос скрипки був повний, м'який, цілісний. А тут бракувало кусників кори і гілок. Мусять оба йти в ліс та пошукати за тим добром. Післав лісничий свого сина з тими скрипниками. Шукали вони, шукали, ніяк не могли знайти. Тоді хлопець нагадав собі, як було, та й сказав: «Що дасте мені, то скажу вам, де ці гілки і куски кори». «Слухай, — каже чернявець, — ми зробимо тобі таку скрипку, якої і князь не має». «Ні, такого я не хочу. Зробіть мені таке крісло, яким би я міг піднестись понад хмари і летіти, як птах, куди захочу». Про таке він здавна думав, хотів мати більшу силу, як його мама і сестри зі своїм зіллям. «Спитайте моїх сестер, вони знають більше, ніж я». Вернулась на лісничівку, стали просити дівчат, щоб віддали ці гілки і кусники кори. Вияснили, що мусять мати усеньке дерево разом із червоними знаками, бо ці знаки чарівні, барва настояна на власній крові. Від того скрипки не то співають, не то плачуть, а цей кусник кори мусить бути вклеєний на дні скрипки. Як дівчата почули таку мову, відразу принесли і гілки, і кору. Тільки й вимовили собі, що як будуть ці скрипки готові, хотіли б послухати їхнього голосу. Молодці обіцяли приїхати за рік, та ще обіцяли привезти малому братові крісельце, про яке він здавна мріяв. Минув рік. Приїхали ці подоляки разом з батьком і мамою, привезли теж крісло для хлопця. Гостилися кілька днів, грали, співали, а в кінці посватали тих дівчат. Не треба було варити тирличу, ані шукати за любистком. Поїхали обі сестри жити у тому краю, що Поділля зветься. Нема там гір, але ріки пливуть глибокими ярами, так що людям здається, начебто жили поміж горами. Так здавалось і тим дівчатам. Хлопець розглядав своє крісло, сідав у нього, прив'язувався поясом, та крісло не летіло, а стояло. По якомусь часі хлопцеві надокучило грати з тим кріслом і уявляти собі, що летить понад хмари. Згодом забув про те зовсім і навіть не заглядав у той куток. Бо хто може таке крісло зробити? Хіба якийсь чорнокнижник? Бо чим те крісло летіти буде? Хлопець ріс та ріс, а раз і задумав відвідати своїх сестер у тому місті, де вони тепер вже і свої власні родини мають. Тепер він вже не хлопець, а дорослий молодець. «Пора йому й у світ, закиле лишатися в лісі». Говорив з батьком і мамою, склав свою одіж у торбину, осідлав коня та й поїхав. Їхав щось зо три дні. В кінці доїхав до того містечка, де жили одружені зі скрипниками сестри. Заїхав у великий двір, великі будинки навкруги, великий дім з блискучими вікнами. З хати вибігли обі сестри, стали брата свого обнімати, запрошувати в хату, гостити та показувати дітей і господарство. Захотів той брат теж і робітню оглянути, де скрипники витісували скрипки. Усюди пахнуло живицею, яворовим деревом. Скрипники сиділи під вікнами та тисали різні частини скрипок. Чернявець держав готову скрипку, обертав на всі боки, приглядався, а білявець якраз накладав струни на велику басолю. Врадувалися гостем та й показували йому все, як спершу рисують на дості форму скрипки, як те дно витісують, як окремо витісують боки, а окремо склеюють з тонких дощинок верх, запускають живицею.
Причвалав хлопець додому, склав свою торбину, забув про скриньку, бо тато кликав його йти в ліс. Аж за якийсь час пригадав собі про те. Прикріпив скриньку до крісельця, виніс у сад, сів у те крісельце, натиснув скриньку та став підноситися вгору. Ось він вже й під хмарами. Знову потиснув, став спускатися на землю. Так він навчився добре орудувати чародійним кріслом, що міг залетіти на верхи недоступних гір, оглянути все, що в лісах і горах діється. То став він дуже добрим лісничим. Знав наперед, звідкіля надлітає буря, де найбільше громів вдарило, де загорівся ліс, де показались вовки чи лосі. Бо ж бачив це все згори свого летючого крісла. Але нікому про те не говорив, навіть тата мама не знали тої таїни. Минали літа. Старий лісничий став умовляти молодого, щоб той оженився. Треба ж комусь провадити господарство, а мама не здужує. Старий теж хотів би передати усю працю молодому. Самі поїдуть до містечка, де живуть обі дочки. Зрештою, хотять більше бути з донями і внуками. Синові радить оглянутись поміж лісовими людьми. Жінка теж повинна любити життя в лісі. Такої дівчини треба шукати. Легше радити, як зробити. Хіба в лісах живе більше людей? Десь попід лісом деякі люди мають свої лісові дворики. Приїздять туди тільки на літо. Може, там якась дівчина для нього буде. Є теж побережники, але йому їхні дочки зовсім не подобались. А як з такою жінкою жити, що не подобається? Його жінка має бути як ланя з вигляду, співуча як пташка, весела і грайлива як потічок. Як таку найде, ожениться відразу. Треба знати, що своє летюче крісло тримав молодий лісничий неподалік, у лісі на малій полянці, поміж кущами. Прикривав те крісло дергою і галуздям, так що й видно не було. На зиму приносив до хати та клав на горищі. Скриньку, що помагала літати, держав у своїй мисливській торбі. Одного дня мусив поїхати до власника цих лісів, князя, котрий, власне, повернувся із своїх подорожей по чужих краях. А мав цей князь на краю містечка досить велику палату. Там завжди увихалось багато двораків, слуг, якихось підпанків, а тим більше тепер, коли сподівались повороту князя. Молодий лісничий осідлав свого коня, зібрав папери і гроші за продане дерево та й пустився в дорогу. Коли так скакав на своєму коні вузькими гірськими стежками, на поляні, перед самим же містечком побачив гурток дівчат, які сіли в затінку і весело собі розмовляли. Лише одна була дещо засмучена, сиділа оподалік. «Якась навіть не дуже гарна», – подумав лісничий. В ту мить подивилась дівчина на нього глибокими золотистими, неначе в якогось рися очима. І в тую ж мить забажав лісничий мати її своєю жінкою. «Добрий день вам, дівчаточка!» «Привітався. Гарно тут бути, правда?» – розпочав розмову. «Я лісничий, із зеленого лісу, їду до князя». Усі дівчата замовкли, тільки Золотоока відповіла. «А добрий день вам, пане лісничий. Їдете до князя? Поїдемо разом, туди й нам дорога». За хвилю вже всі сиділи на своїх конях та стали з'їжджати в долину. Останньою їхала Золотоока, а за нею непритомний лісничий. Не щувся, як опинились під самою палатою. «Їдьте прямо, пане лісничий, нам в інший бік треба повернути», – швидко сказала. Якось цей лісничий доїхав до будинку, де приміщувалися канцелярії, полагодив свої справи з підписарями і писарями, та ще мав відбути розмову з князем. Невдовзі надійшов вже й князь, старший пан, одягнений у ловецьку одіж. Розпитував про ріст дерев, зокрема тих, що їх купують скрипники. Хотів знати, у котрих зворах ростуть ті дерева та які вигляди на дальшу продаж. Лісничий відповідав на запитання, а що дуже добре знав свій ліс, бо вживав летюче крісло, давав справді ясні відомості. Князь не
На тому розмова закінчилася. Що ж, князь є власником, може своїм добром розпоряджатися. Лісничому стало жаль не лише дерев, але й пташні, і звірів. Коли виходив з канцелярії, знову побачив золотооку дівчину, дуже гарно одягнену, коли переходила по через ганок. «Хто ця дівчина?» – спитав котрогось канцеляріста. «Та це княгиня. Наш князь вдруге одружився з молоденькою жінкою. Це для неї потрібні гроші, бо вона любить їздити по теплих краях і забавлятися. А князь робить все, що вона захоче», – пояснив канцеляріст. Лісничому охололо серце. Не тямив, як сів на коня, не пам'ятав, куди їхав, та кінь знав дорогу і ніс за старої лісничівки, де старенькі тато і мама очікували його. Дуже засмутилися тими вістками, бо яке життя жде їхнього сина. Певно, князь накаже йому переїхати у інші сторони, хіба що будуть, може, насаджувати новий ліс на зрубах. Отже, постановили поки що не їхати на Поділля до дочок, а побути тут, поки потрібно. На другий день з'явився вже економ, привів із собою купців. Стали розглядати ліси, значити вируби. У повітках приготували місце для рубачів, збудували окрему кухню. Тиха зелена поляна стала голосною. В коротці з'явилися теж вози з рубачами і знаряддям. Розпочався вируб лісу. Молодий лісничий тягався з робітниками чи наставниками, бо так вимагала його праця. Дуже радо полетів би на своєму кріслі далеко, поза гори, але відразу зрадив би свою тайну. Одного ранку прискакала на коні золотоока молода княгиня. Хотіла побачити вируб лісу. Молодий лісничий поїхав з нею. Що ж мав робити? Їхали глибоким лісом, навкруги озерця, де колись вирубано явір і сосну на скрипки. Тут же росли молоді деревця. З-поміж трави визирали старі білі пні. От лісничий і розказав княгині про своїх сестер, про скрипників з Поділля, а в кінці і про летюче крісло. Бо золотоока випитувалась так ніжно, так лагідно, що він рад би був із себе в ясир продати, коби тільки їй догодити. В кінці показав сховку, де стояло крісло, і виймив скриньку із своєї торби. Так запаморочився золотими очима. «Покажи, як їдеться на тому кріслі. Візьми мене з собою», – не то просила, не то наказувала княгиня. Та враз обняла лісничого і поцілувала в уста. «Ти мені будеш любимчиком, буду пестити тебе кожного разу, як тільки вирвуся від осоружного старого скупиндрі», – шептала до вуха зовсім очманілому лісничому. А він зовсім забув про обіцянку задержати в тайні крісло. «Буду тобі, ким ти захочеш, щоб я був. Коли погляну у твої рисячі очі, золоті, нічого у світі мені не треба, тільки тебе», – шептав лісничий. Сіли вони обоє у те летюче крісло, тісно притулившись, та знялися під хмари. І не тямили, як довго летіли, аж сонце почало сідати. Тоді завернулися, сіла княгиня на свого коня, поїхала до палати. Багато разів приїздила княгиня в ліс, багато разів літали вони обоє понад гірські провалля. Здавалось, не буде кінця їхній любові. Але почала надходити осінь. Рубачі щораз більше лісу вирубували, вже недалеко до озерця, де колись росли чарівні дерева. Одного дня княгиня сказала: «Любий та милий, вже не буду більше приїздити до тебе, бо їдемо з князем до південних країв, тут зазимно бути. Приїду знову на весну». Поїхала, неначе та пташка у вирій полетіла, думав лісничий. «Якось перебуду зиму, прийде весна, приїде знову моя золотоока», – потішав себе. «Поїду з нею на летючому крісельці, на кінець світу. Там будемо собі жити». Не знав лісничий того, що княгиня дещо зналася на чарах, коли же щарувала старого князя, щоб користуватись його маєтками. Тепер же щарувала молодого лісничого, і задля його вроди, і задля дивного крісельця, яким бажала оволодіти.
Найкраще буде подякувати князеві за працю і вступитися, поки час. Цілу зиму рубали ліс, спускали бервена по узбіччях в долину, палили гілля. Надійшла весна, затихли сокири, зате скрипіли вози з деревом. Не чутно було птахів, ані звірячих голосів, бо подались усі у ще глибші далекі провалля. Минув травень, наближалось літо, але золотоокої не було. Одного дня одначе над'їхали кінно князь і княгиня. Князь вже зовсім постарівся, зате золотоока розцвіла, як той гірський чорнобривець. Молодий лісничий радів і лютився рівночасно, коли бачив погляди старого князя, звернені на молоду жінку. Заздрість залила усю його істоту. «Позбудуся його, того старого перелюба, буде золотоока моєю дружиною». Князь захотів бачити усі зруби, то й поїхали з лісничим поглянути. Коли так їхали, спотикнувся кінь князя. Князь упав на землю, розчерепив голову на камінь. Привезли згори бездушне княже тіло, поховали. Так доля, здавалося, допомогла молодому лісничому. Але золотоока не зовсім була певна, що, власне, одержить з княжого майна. Були у князя нащадки з першого подружжя, все-таки надіялась на якийсь спадок. Коли прочитали завіщання, показалось, що дістане вона досить велику суму грошей під умовою, що не буде одружуватись. Їй було це байдуже, полюбовників мала всюди, ще й яких. Про молодого лісничого думала лише як про власника летючого крісла. Мусить це крісло дістати, хоч би там що. Поки приїдуть сини покійного князя, щоб перебрати маєтки і палату, може вона жити тут, то й матиме змогу ще й крісло добути. Почала щаста приїздити на лісничівку, літати з лісничим на крісельці та кохатись з ним, обіцювати дальше безжурне життя. Одного разу й сказала: «Любимчику мій, подаруй мені це крісельце, хай буде воно моє власне. Твої шурини зроблять тобі друге, вони майстри, а я мушу скоро звідсіля виїздити. Не можу тут залишатися, бо діти князя не бажають, щоб я жила тут. Таке крісельце мені придасться, буду могти прилітати до тебе, коли захочу. Ти, напевно, завжди будеш хотіти, щоб я прилетіла». Молодий лісничий і не гадав, що вона його обдурює. От і погодився. Лише ще хотів навчити її краще орудувати скринькою. Сіли обоє, знялися вгору. Не знали, що це крісельце і скринька були зроблені тільки для цього лісничого. Ніхто інший не смів цими чародійними знаряддями орудувати. «Отут, моя золотоока, треба цей гудзичок потиснути, а тут пересунути це перце», – повчав лісничий. От і взяла золотоока скриньку в свої руки, та як потиснула гудзик та пересунула перце, стало крісло крутитись навкруги, та так дуже швидко, що аж скринька випала їй з рук і полетіла на землю. І свистом, і грюкотом у тій же хвилині падало крісло. Лісничий держав золотооку у своїх обіймах, і так вони й упали з високості на камінні брили. Їхні розтрощені тіла найшли на другий день оба подоляки скрипники, та там їх і поховали. На місці, де впала скринька, вигорів великий шмат лісу. Зяті забрали старих до себе. За молодою вдовою княгинею ніхто й не побивався. Княжичі були раді, що не мусять ніякого спадку давати. В скорому часі вже ніхто й не згадував про летюче крісло, ані про молодих полюбовників. Лише в купальську пору люди бачили золотоокого рися на камінних брилах і кригульця у підхмарному просторі неба. «Хто високо літає, низько падає», – каже стара приповідка. Про багатого вірменина, гру в карти, рослини з нового світу і скарби. Недалеко від Галича поселився багатий вірменин на прізвище Креч. Що це прізвище означало, може сказати тільки той, хто знає старовірменську мову.
Бо, бачите, це було дуже-дуже давно, як той креч поселився там. Він торгував головно сіллю. Мав на Дністрі свої човни, якими розвозив різні товари аж до Кам'янця-Подільського. Як хтось тільки знає історію, зрозуміє, про що мова. Так от, жили оті кречі та й торгували всякими товарами. Везли з України у світ мед, віск, хутра, пшеницю, а привозили запашні прянощі, коріння, шовки, дорогоцінності, також чудесно ткані і плетені килими з Близького Сходу, одне слово усе, що додавало блиску і слави більш чи менш багатим купцям, боярам і князям.